Година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 5 грудня, 1377-й день анексії Криму. В студії Софія Абляєва. Саакашвілі виступає біля Верховної Ради. Зранку його затримала СБУ у справі про держзраду. Саакашвілі посадили у авто і мали доправити до будівлі Генеральної прокуратури на допит. Активісти заважали руху авто. У мікроавтобусі Саакашвілі просидів близько 4 годин. А близько 1:30 активісти розбили вікна і витягнули його з задніх дверей. Потім Міхеїла Саакашвілі на руках почали передавати над головами в сторону вулиці Костьольної, де він виступив з гучномовцями і рушив до парламенту. Правоохоронці намагаються підійти до нього, аби затримати знов, але активісти та його прибічники-нардепи оточили екс-президента Грузії щільним кільцем. Про те, як в парламенті відреагували на обшуки і затримання Міхеїла Саакашвілі, розкаже наша Олена Стецюк. Вона зараз працює у Верховній Раді. Оксана, тобі слово. На жаль, річна робота, перерахування пенсіонерів. Добрий день, колего. Скажу, що зараз у Верховній Раді перерва до 16-ї години. Саме тоді до зали Верховної Ради має прийти генеральний прокурор Юрій Луценко, голова СБУ, а також очільники антикорупційних органів НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але тим не менш, затримання Саакашвілі та ранкові обшуки сьогодні топ-тема ранкового засідання. У фракції блоку Петра Порошенка ще зранку до заяв генпрокурора говорили про те, що акції Міхеїла Саакашвілі, мовляв, фінансуються поплічниками Януковича, і Саакашвілі інкримінується державна зрада, а також посібництво злочинним угрупованням. Будь ласка, прошу пряму мову голови фракції БПП. Отримані докази і оті обшуки, про які сьогодні вранці всі з нами, разом з вами читали, відбуваються у зв'язку з тим, що є обґрунтовані підозри про те, що команда Саакашвілі фінансувалася представниками команди Януковича, зокрема Курченка. У фракції «Самопоміч» ранкові обшуки назвали тиранією. Голова фракції «Самопоміч» Олег Березюк сказав, що він всі хвилини має бути з Міхеїлом Саакашвілі. Він залишив залу засідання. У фракції «Батьківщина» також засудили ранкові обшуки і сказали, що це має зробити і всі депутати у Верховній Раді. Прошу пряму мову Юлії Тимошенко. Ніхто не дає право на очах у всього цивілізованого світу практично чинити політичний терор, який сьогодні став обличчям України. Ми не маємо права мати таке обличчя. І тому домовилися на спільному зібранні представників і лідерів фракцій на 16:00 закликати керівників силових структур, Генерального прокурора і інших, в тому числі голову Служби безпеки України, для того, щоб заслухати пояснення того, що зараз відбувається. Вирішити питання пенсіонерів. При бажанні одним розписом пера можуть провести справедливість у цьому питанні. І ми будемо продовжувати нашу боротьбу. І ми вирішимо весь склад уряду. Якщо далі буде продовжуватися така неповага, таке приниження наших співгромадян. Друге. Представник президента у Верховній Раді Ірина Луценко заявила, що мирні акції опозиції мають право на існування. Натомість, якщо вони фінансуються з держави-агресора, це має нести за собою кримінальну відповідальність. Стосовно заяв самого президента, він поки мовчить, оскільки він не втручається в цю ситуацію і покладається на правоохоронні органи. Будь ласка, пряма мова Ірини Луценко. Президент не може втручатися в жодному питанні, в питання силових органів.
Президент стоїть над ситуацією, він є гарантом Конституції і дотримання прав, а тому все буде виходити від того, наскільки якісно будуть представлені звинувачення спочатку для політичної оцінки в парламенті дій певних політичних сил, які були представлені на вулиці, і відповідно їхньої позиції для захисту в суді. Як я вже зазначила, о 16-й годині мають звітувати генпрокурор, а також очільники антикорупційних органів. За словами спікера Андрія Парубія, 15 хвилин спочатку генпрокурор має виступити, після цього буде змога поставити запитання у голів фракції, а також інших депутатів. Крім того, за словами представників різних фракцій, обов'язково мають заслухати представників антикорупційних органів, оскільки друге питання – це також йдеться про самі війни, так би мовити, між антикорупційними органами. Якщо це питання не встигнуть розглянути сьогодні, то перейдуть до цього завтра і присвятять цьому і завтрашній день. Поки що станом ось на зараз, щойно ми бачили, що до Верховної Ради зайшов очільник Державної служби охорони Валерій Гелетей, а під самою Верховною Радою збираються прихильники Михайла Саакашвілі. Вони підтягли сюди вже шини і бачили, як пройшов і сам Михайл Саакашвілі. Отже, поки що це вся інформація. Колего, вам слово. Це була наша Олена Стецюк. Вона перебуває нині у будинку у будівлі парламенту. Ми слідкуємо за перебігом подій і вже згодом розповімо вам більше. Ситуацію з Саакашвілі може вирішити тільки суд. Про це написав в Твіттер міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Він вважає, що будь-який конфлікт потрібно вирішувати лише законним шляхом. Поки не буде рішення суду, все те, що відбувається, не знайде рішення. Працівники Генпрокуратури і спецпідрозділ «Альфа» прийшли до Саакашвілі зранку. Вони провели обшук у нього вдома. В той час сам Михайл Саакашвілі видерся на дах. Про буремний ранок лідера Руху нових сил. Далі в сюжеті. Вже згодом ми розкажемо про те, як пройшов ранок у Михайла Саакашвілі. Нині ми продовжуємо ефір. Фігурант так званої справи про вимагання Асан Чапух з завтрашнього дня починає голодування. Про це він заявив під час апеляції в Київському райсуді в окупованому Сімферополі. Таке рішення він прийняв на знак протесту з рішенням суду залишити в силі рішення про утримання його під вартою в СІЗО. Чапух наполягає, щоб його відпустили під домашній арешт. У нього проблеми із здоров'ям і постійно скаче тиск. Київський райсуд окупованого Сімферополя заарештував його та ще 3 ветеранів національного руху кримських татар. До 15 січня Кезіма Аметова, Асана Чапуха, Руслана Трубача і Бакіра Дегирменджі затримали 23 листопада в центрі Сімферополя. Чоловіків підозрюють у нібито вимагання великої суми грошей у громадянина Туреччини. Саме після тієї так званої спецоперації в кареті швидкої померла ветеран кримсько-татарського національного руху Віджія Кашка. Суд изменить ему меру пресечения ввиду того, что он пожилого возраста, выезду за пределы Крыма или за пределы Российской Федерации со стороны органов предварительного следствия не было предоставлено. Однако суд никак не отреагировал на эти обстоятельства. Асан Ага постоянно скачет давление, об этом он сказал, но суд почему-то не учел эти наши доводы. Київський райсуд окупованого Сімферополя обере запобіжний захід Ернесту Аметову, Сервери Закір'яєву, Марлену Асанову. Слідчі наполягають на продовженні арешту підозрюваним. 6 кримських татар затримали 11 жовтня в Бахчисараї. Всіх звинувачують в тероризмі по так званій справі Хізбут Тахрір. Тимура Ібрагімова, Марлена Асанова, Мемета Белялова, Сейрана Салієва, Сервера Закір'яєва і Ернеста Аметова 12 жовтня заарештували на час проведення слідства. У центрі Москви вимагали звільнити кримсько-татарського політв'язня Мірусіїна Куку. Російські активісти з об'єднання «Стратегія-18» провели на вулиці Тверській акцію на підтримку кримського правозахисника, якому вчора продовжили арешт ще на півроку. Это крымский правозащитник, которому грозит до 25 лет от оккупационных властей за его правозащитную деятельность.
преступления, ничего похожего на преступление он не совершал. Мы приглашаем всех, кто нас видит и слышит, участвовать в флешмобах в защиту политзаключенных. Разом з Емір Усеїном Куку в СІЗО проведуть ще півроку Муслім Алієв, Вадим Цирук, Енвер Бекіров, Рифат Алімов та Арсен Джепаров. Всіх їх звинувачують в участі у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Міжнародні правозахисники організували кілька десятків акцій на підтримку кримських політв'язнів. Наразі це всі новини. Аби знати більше, залишайтеся з АТР. Побачимося.